У ході урочистої церемонії відкриття зі словами поздоровлень від себе особисто та вітальним листом від імені міністра молоді і спорту України Ігоря Жданова до присутніх звернувся почесний президент Федерації кіокушин карате України Станіслав Близнюк. Подякувавши усім за наполегливу і копітку роботу з розбудови цього виду єдиноборства на теренах держави, він вшанував почесними відзнаками віце-президента Дніпропетровської федерації Гаріка Мелікяна, завдяки зусиллям якого напередодні у місті Синельниково відбулося відкриття одного з найсучасніших в Україні центрів з кіокушин карате. Вже звичним явищем став і факт того, що всі 4 останні роки поспіль він виступає головою оргкомітету з проведення змагань національного кубка, які увесь цей час на високому рівні проходять у нашому місті. Ми кожен раз від соревновань до соревновань ставимо для себе дуже високу планку і збираємося завжди преодолівати його з честю. Так що це буде і на цей раз. И это самое, и все наши ученики, которые сегодня выступят отлично на этом турнире, будут представлены на чемпионате Европы в Польше. Різноманітних відзнак і нагород з рук почесного президента Федерації кіокушин карате України Станіслава Близнюка були удостоєні голова обласної федерації Олександр Солдатов, її директор Заур Мамедов, титулований спортсмен з різних видів єдиноборств Давид Хорава та багато інших, хто, незважаючи на труднощі і негаразди, продовжують самовіддано служити справі улюбленого виду спорту. Незалежно від подій в країні, головне умови для кіокушина – это стабильность. Если есть стабильность, наши дети должны знать, что они пришли маленькими в спорт, они выросли в спорте. А здоровая, умная молодежь – это здоровая, мощная страна. Далі Станіслав Близнюк вручив чорні пояси спортсменам області Альберту Мелікяну – перший дан та Ельнуру Мамедову – третій дан, наймолодшому сенсею не тільки в Україні, але й на теренах Європи. Обидва у квітні поточного року успішно пройшли дан-тести на семінарі генерального секретаря Айкоу Шихана Кацухіто Горая. Далі зібрання привітав заступник голови облдержадміністрації Каміль Примаков, який не тільки добре знайомий, але й непогано володіє прийомами кіокушин карате, якими свого часу системно і плідно займався. Ми бачимо тут багато діток, велике кількість учасників, а також людей, яким цікаво карате. Я вважаю, що це дуже позитивний і положительний показатель для цих соревновань. Я вважаю, що ми повинні двома руками розвивати як і карате, так і дзюдо, і самбо, і інші направлення виду спорту. Далі були вітання начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Олександра Пшенічникова та віце-президента Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області Гаріка Мелікяна. Після чого останній вручив подяки великій групі своїх однодумців, які допомагають у розбудові та ствердженні цього виду спорту в регіоні. А потім були самі змагання, де переможців і призерів визначали з гарної низки вікових та вагових категорій у двох розділах програми «Ката» і «Коміте». Звітний турнір проходив переддень Чемпіонату Європи, що незабаром відбудеться у польському місті Любляні. Тому і не дивно, що він зібрав тут усіх найсильніших на сьогодні вітчизняних каратистів. За таких обставин почесний президент Федерації кіокушин карате України Станіслав Близнюк не без задоволення констатував, що змагання у нашому місті вкотре не тільки пройшли на належному рівні, але й участь у них лідерів національної збірної вселяють оптимізм перед майбутніми більш серйозними і відповідальними міжнародними стартами. Цей турнір зібрав найбільше кількість серйозних ребят, найбільше кількість учасників, так як через 3 тижні ми виїжджаємо на чемпіонат Європи в Люблін. І там, я думаю, достойно також виступимо. І цей же турнір є пристрілочним для формування команди на чемпіонат світу, який буде в апрелі в Токіо.